Тепло і вода у Бердичеві подорожчають. Яким чином виходити із ситуації, коли підприємства-постачальники можуть не дожити до Нового року, на засіданні виконавчого комітету вирішували 4 години. Запросили депутатів і представників громадських організацій. За цей час і переконалися, як воно, коли батареї не гріють. У присутніх від холоду цокотіли зуби. Такої ситуації за ці 12 років, що я працюю, ще не буде. Я хотів би від вас почути, давайте, що будемо робити, як виходить ситуація. Тому що якщо промислові підприємства, які сьогодні є на території міста, вони зменшують обсяги виробництва або скорочують людей, то вони зменшують надходження до міського бюджету. І ті допомоги, які ми сьогодні надавали з міського бюджету на покриття різниці, ми сьогодні цього не зможемо зробити. Основна складова тарифу – енергоносії. Через високі ціни на них у комунальників самі збитки, говорить Володимир Пономарчук. Природний газ з 1 грудня підприємства купуватимуть по 872 гривні за 1000 кубометрів. На початку літа було 710. Вартість електроенергії також росте лише вгору. У грудні прогнозують, вона коштуватиме 75 копійок за кіловат. За металеві труби, шифер, диспаливо і бензин також платять більше. Ситуація вона непроста, вона буде ускладнюватись. Я маю надію, що виконавчий комітет, і ми будемо давати такі пропозиції від комунальних підприємств, переглядати тарифи прийдеться, можливо, набагато частіше, чим ми робили до цього часу. Тобто для того, щоб не було такої ситуації, наприклад, в місті Києві, що підняли зразу тариф там 4 рази на транспорт, тобто поступово коригувати тарифи. Я не кажу підняття, коригування тарифів у відповідності з тими затратами, які є на даний час. Одне зауваження, теж хочу акцентувати, наприклад, договір на газу ми на сьогоднішній день не маємо чітко визначеної ціни, але маємо попередження ДК «Газ України», що оплата за газ буде коригуватись в залежності від, наприклад, від курсу долара. Ми, місто, на протязі цих останніх років вживало цілий ряд заходів для того, щоб ми готувалися. Ми розуміли, що рано чи пізно стане питання енергозбереження і раціонального використання енергоносіїв. І за ці всі роки зробили дуже багато для того, щоб зменшити споживання газу. Споживання газу зменшилось на 6 мільйонів метрів кубічних. Це дуже велика цифра для нашого міста. Але в той же час нам прийшлося, зараз приходиться платити на 6 мільйонів гривень більше, ніж ми платили, коли споживали менше. На сьогодні та структура, яка сьогодні має місто, і котельні, і водоканал, вона енергозатратна, так як по всій Україні. Потрібні серйозні ресурси для того, щоб кардинально змінити ситуацію. Теплоенерго до кінця року не вистачає майже 1,5 мільйона гривень, водоканалу – 400 тисяч. 3,5 мільйони у міській кишені треба знайти бюджетникам. Як діяти, хотів почути від присутніх Василь Мазур, але вони говорити не поспішали. Лідерка однієї з громадських організацій міста вирішила відмовитися від субсидії на користь бідних. Інші назвали ріст цін на газ та електроенергію знущанням над народом. Я думаю, що ціну має виходити і якість цього обслуговування. Якщо покращується, поліпшується ця якість відповідно і піднімається ціна. А у нас іде зовсім по-іншому оцінка. Якість погіршується або залишається такою ж. Мені від того не легше. Але ціна росте. Ви дивіться, до якого парадоксу ми доходимо. Я рахую, що захистити треба саме найбідніше. Кого захистила наша влада вже інститутом субсидій, і я думаю, всі, хто не зможе сплачувати, ідуть, оформляють субсидії, і питань немає. Якщо місто, ви бачите, не вибирає практично субсидії, якщо я років 6 тому назад отримував 50 тисяч субсидій при тарифі до 1 гривні, то сьогодні я отримую субсидії 7 тисяч в місяць. Це свідчить про те, що народ має можливість заплатити, раз не оформляє субсидію.
Іншого виходу, як підняти тарифи, немає, вирішили члени виконкому. Комунальники пропонували 6 гривень 52 копійки за квадратний метр опалювальної площі і 5 гривень 60 копійок за кубометр води. Але і нові ціни не повністю покривають витрати підприємства, говорить Володимир Пономарчук. Зійшлися на 5,98 і 4,65. Гроші на відшкодування різниці шукатимуть у бюджеті. Ви бачите, як проходило дуже гостре обговорення цього питання і дуже непопулярний захід. І якби ситуація по електроенергії, по газу змінилася, ми оце рішення, яке ми сьогодні прийняли, ми б його, мабуть, би найближчим часом відмінили. Я б це зробив би з великим задоволенням, тому що я як і міський голова, як просто людина, яка розуміє, які ситуації залишили сьогодні люди міста Бердичева, які взяли кредити, втратили роботу на тому чи іншому підприємстві або перейшли на якийсь інший графік роботи. Їм буде дуже важко платити, але я думаю, що тут треба максимально використати інститут субсидій, який сьогодні діє. І я неодноразово говорив про те, щоб наші служби повинні в цьому плані попрацювати. Нові тарифи діятимуть з 1 грудня. Вони частково виправлять ситуацію. Але тепер у місті з'явилася ще одна проблема – як наповнити бюджет, аби компенсувати витрати комунальних підприємств. Населення ще за старими цінами заборгувало мільйони.